На стіні замість старого розмістимо сучасне дзеркало. І одразу трохи підкоригуємо помилку проєктування цього приміщення. Річ у тім, що світильник у коридорі розташований збоку, а над дзеркалом освітлення немає. Тож просто зараз ми розкажемо, як зробити сучасні світильники та ще й зекономити на придбанні коштовних авторських. Роль освітлення в інтер'єрі складно переоцінити, адже саме завдяки йому навіть проста та невиразна кімната може перетворитися на стильне приміщення. На щастя, сучасний стиль дозволяє використовувати будь-які предмети, які на перший погляд нічого спільного із освітленням не мають. Для нашого світильника нам знадобиться два відрізки дерев'яного брусу, один плаский, другий об'ємний, шматочок натурального канату, патрон, меблові кріплення, морилка, фарба та лампа. Дерев'яні бруски ми попередньо розрізали таким чином, щоб вони стикувалися один з одним під кутом приблизно 45 градусів. Тепер нам потрібно зробити в кожному з них отвір відповідним діаметром до вашого канату. Намічаємо олівцем місце та робимо отвори свердлом по дереву. У цій справі нам не обійтися без професійного інструмента, такого як шурупокрут. Він оснащений сучасним безщітковим двигуном, який більш потужний та ефективний, а його коефіцієнт корисної дії наближається до 90%. Попри невеликий розмір, такий шурупокрут дуже потужний. Ним можна свердлити отвори у металі до 13 мм завтовшки, а в деревині – до 40 мм. Металевий корпус патрону забезпечує витривалість від ушкоджень, а насадки зручно змінювати однією рукою. Отож, оздоблюйте із задоволенням разом з нашим партнером торговою маркою «Інтертул». Оскільки дошки ми знайшли зі світлої деревини, то потрібно надати їм трохи теплішого кольору. У цьому нам допоможе морилка для дерева. Ретельно промащуємо, аби вона просочила деревину та проявила її красиву природню фактуру. Таким чином світильники пасуватимуть до теплого кольору меблів та не вибиватимуться із загальної композиції. Ну і поки морилка висихає, ми підготуємо електричний дріт та замаскуємо його за допомогою натурального канату. Для цього його потрібно трохи розпустити та оплести дріт. Але перш ніж приєднати патрон до нижньої частини, ми пофарбуємо її у бронзовий колір. Світильник за кольором вийде ближче до стилю лофт, а бронза у ньому дуже часто використовується. Тепер саморізами скріплюємо дошки та фіксуємо меблеве кріплення. Залишається тільки з'єднати всі елементи та вкрутити лампу. Стильний сучасний світильник готовий.